Президент Польщі Анджей Дуда під час участі в 78-й сесії Генеральної асамблеї ООН в Нью-Йорку заявив, що в питанні імпорту українського зерна його країна захищатиме інтереси своїх фермерів. Він порівняв Україну з потопельником, який хапається за все, що може і здатен втопити Польщу. Про це пише Суспільне з посиланням на Державне інформаційне агентство Польщі ПАП. Ми маємо справу з потопельником. Кожен, хто хоч раз брав участь у порятунку потопельника, знає, що він надзвичайно небезпечний, адже може затягнути на глибину. Він має неймовірну силу через особистий страх, викид адреналіну і може просто потопити рятівника. Це трохи схоже на ситуацію між Польщею та Україною, сказав Дуда. На його думку, Україна, яка зазнала російської агресії, без сумніву перебуває у дуже складній ситуації і хапається за все, що може. Чи можна на неї ображатися? Звичайно, можна обурюватися, чи потрібно нам діяти так, щоб убезпечити себе від того, щоб не постраждати від потопельника. Звичайно, ми повинні діяти так, щоб захистити себе від того, щоб потопельник не заподіяв нам шкоди. Тому що якщо потопельник заподіє шкоду і втопить нас, то він не отримає допомоги. Тому ми повинні дбати про свої інтереси, і ми робитимемо це ефективно і рішуче, заявив Дуда під час свого брифінгу для польських медіа. Дуда також повідомив, що попри свої плани не зміг зустрітися із Володимиром Зеленським через затримання в графіку виступів лідерів на Генеральній асамблеї ООН, але припускає, що зустріч відбудеться пізніше.